Побачити роботу прикордонників зсередини та дізнатися про неї трошки більше. Пізнавальну екскурсію для внутрішньо переміщених осіб до контрольно-пропускного пункту Косино на українсько-угорському кордоні організували охоронці кордону разом з благодійним фондом «Восток СОС». Люди, які змушені були залишити свої домівки, вони переїхали на західну територію, і тому людям потрібно показати, що кордон він під надійною охороною прикордонників, і саме для цього був зроблений цей захід. Ну і також одним із найважливіших факторів є це морально-психологічне розвантаження для людей. Відвідувачі мали змогу дізнатися більше про кулемет, автомат Калашнікова, РПГ та техніку, яку використовують у своїй повсякденній діяльності охоронці держрубежу. Автомат Калашнікова – це саме, їх виробляється, виробили до 500 мільйонів оцих от. Це саме знаменитий Калашнікова. Це АКМ, тобто АКМ. АКМ. Тут патрони йдуть 7,62. Це сигнальний пістолет, це в нього йдуть патрони. Зелений, білий і червоний. Це означає, що червоний – це вже якби тривога, а білий – це якби увага. Дітлахи залишилися у захваті від усього побаченого. Ну, я знаю всі калашики, РПГ знаю, в принципі. Ну, я все знаю, тому що мій папа у мене ще воєнний. Я тільки знаю названня, з чим вони стріляють. Цей пулемет дуже тяжкий і його названня. А ще узнав ще один вид калашей. Мені дуже цікава робота прикордонників. Я би хотів. Найбільше захоплення у присутніх викликала демонстрація роботи службових собак. Тварини з легкістю знаходили зброю, що захована у транспортних засобах, тютюнові вироби та демонстрували процес затримання порушників кордону. А де то має бути? Хорошо. Молодець. Вона на запах, смазка, порох. І собачки, які інтересні. І головне те, що молча знаходять і обнюхують все. І навіть от під крило машини голову засунула, а потім присіла. Також прикордонники розповіли відвідувачам, як відбувається оформлення громадян, які перетинають кордон. Показали інженерне облаштування зеленої ділянки державної межі та навіть продемонстрували, як виорюють контрольно-слідову смугу. Такі заходи проводяться дуже часто для того, щоб люди розуміли, про них піклуються і про них дбають постійно. Такі профорієнтаційні заходи спрямовані для мотивації молоді до свідомого вибору майбутньої професії. Тому благодійний фонд «Восток СОС» вже не вперше організовує такі екскурсії. Такі заходи є дуже необхідні у сьогоднішній час. Вони також полегшують емоційний стан людей. І тому ми з командою «Восток СОС» намагаємось влаштовувати для гостей нашого міста час від часу такі повчальні заходи. А наостанок своїх гостей працівники Державної прикордонної служби України пригостили смачним обідом.